Вихідні у Львові. Найкращі ідеї для активного відпочинку у місті. Більше інформації на порталі www.visitlviv.net. Своє 754-й день народження місто святкуватиме 3 дні. Найактивнішим буде парад центральною площою Львова. Серед 2000 його учасників – творчі та дитячі колективи, молодіжні організації та представники підприємств. Увечері під супровід симфонічного оркестру «Інсо Львів» художниця зі Сходу України малюватиме піском на склі. У неділю діти творитимуть своїми руками подарунки до Дня матері. Також на площі Ринок виступатиме оркестр «Галицькі Сурми». Завершиться святкування фестивалем живих скульптур. Їх у місті буде до 20 десятків. Під час цього фестивалю буде передана історія Львова, буде показано різні періоди його розвитку, а також відтворено дух 20-30-х років з допомогою кабаре, пісень виконання Олега Скрипки. У неділю розважальний комплекс метро забавлятиме батьків своїх клієнтів. Це буде незвична вечірка, міксована з різних свят. На вході на всіх чекатиме сюрприз, матерям будуть особливі подарунки. А шоу-балет покаже свої найкращі номери за 5 років. Звучатимуть навіть хіти 40-х років. Конкурси обов'язково будуть, саме враховуючи ту вікову аудиторію. Буде конкурс на найкращу батьківську пару ночі. Я думаю, що батькам 100% буде цікаво. 3 дні Стрийський парк заполонить актуальне мистецтво «Парк-ін». 14 митців, серед яких Павло Ковач, Сергій Якунін та Ганна Сидоренко, експериментуватимуть серед природи. З дерев парку, пластикових пляшок та навіть фольги вони робитимуть перформанси та інсталяції. Сподіваються таким чином спілкуватися зі звичайними перехожими. Діалог між відвідувачем парку і, скажімо, митцями. Тобто має відбутися діалог. Ми творимо свою рідну арт-діагностику середовища публічного простору. В даному випадку це Стрийський парк. Про ці та інші події на вихідних у Львові на порталі www.visitlviv.net.